страшно, очень страшно. Стреляют сильно у нас, но сегодня вроде бы так, как чуть-чуть тишина. Вот я утром успела по телевизору посмотреть, что бои идут в Бахмуте, в Угледаре, в Солидаре. И написано город Торецк. Очень страшно. Как часто обстреливают город? Часто, часто. Особенно микрорайон. Я там подрабатывать хожу, убирать. И там очень много домов разбитых. Вот иду, скупилась в долг. Детям кушать несу. Шахту закрыли. Помощи никакой ни у невестки, ни у него, ну, ни у Николая, ни у Ирины. Сидим, как говорится, на выживание. Отопление у нас нет. Воды нет. Воды? Газа нет. Отопления нет. И света нет. И света сегодня нет. Ту войну пережили здесь. Немцы были. Все. Теперь вдруг на старости перед смертью опять война. Вот ну зачем ведь... она? Но уже не немцы. Вот это вышли на улицу и думаем, с какого бока бакают. О, там. Потом там, потом там. Кто? Раньше мы знали, кто-то бьет откуда-то. А сейчас мы не знаем, кто бьет, кого бьет. На сьогоднішній день це місто перейменовано в селище міського типу Нью-Йорк, повернули їм йому історичну назву в 21-му році. Влітку 21-го року Верховна Рада підтримала клопотання місцевих мешканців і більшістю голосів було повернуто історичну назву Нью-Йорк. До цього було селище Новгородське. На сьогоднішній день тут залишилося близько 3-4 тисяч населення. Це в основному люди похилого віку, пенсійного віку, маломобільні категорії населення, які виявили бажання не залишити власні будинки. В зв'язку з чим виникає велике навантаження на комунальні підприємства, на державні наші установи та інфраструктуру, які працюють над тим, щоб зробити проживання цих мешканців комфортне, тому що потрібно підвозити гуманітарну допомогу, надавати соціальні послуги і всі інші необхідні послуги, які покращують життя місцевих мешканців. На сьогоднішній день, якщо так взяти, то лінія зіткнення межує з Нью-Йорком. Наші збройні сили дають гідну відсіч ворогові і однозначно перемога за нами і все буде Україна.